від Буенос Ночі з Буенос Діас. Це легендарне шоу, яке дивиться вся країна. Мене звати Міла Єрмєєва, я проведу тебе за лаштунки танців з зірками. Спонсор бекстейджу «Танці з зірками» – нова пошта. Доставка майбутнього. Не змінюй свого ритму життя. Замовляй доставку у поштомат та забирай відправлення у своєму під'їзді чи біля роботи в один клік у мобільному додатку. Нова пошта – швидше для тебе. Запрошена суддя проекту «Джокер», але Санта як вдома, ви самі розумієте, тому що цей паркет рідний. Санта, які твої враження? Переживала за учасників? Дуже переживала, наче я сама була на паркеті і намагалася якомога більше підтримувати всіх. Але ти сьогодні танцювала «Мати рідна, Цариця Небесна». Господи Боже, я згадую той 2011 рік. Макс Шмирковський і ти з ним. Ця-ця, уля-ля. Як тобі? Макс Шмирковський – це топ танцюрист в світі, не тільки в Америці. Ну, взагалі, він наш одесит, він може собі дозволити нарешті тут танцювати. А вже? Скільки було репетицій? Тому що таке відчуття, що ви танцюєте усе життя. Була одна репетиція. І все? Так, і все. Сьогодні ми повторили на генпрогоні, але була всього одна репетиція в суботу. Сьогодні в проєкті бере участь Макс Леонов, з яким ти перемогла у проєкті «Танці з зірками». Так. Я з ним говорила на тему того, що чи хвилювався він, тому що ти сьогодні джокер, суддя проєкту. Чому хвилюватися? Все, я навіть не буду чекати відповідь, чому хвилюватися. Але менше з тим, ти якось підбирала правильно слова, адже це пара Женя Власова, Макс Леонов. А вже ж, я переживаю також за цю пару і голосу за них. І голосуєш за неї. Ні, слухай, я бачила твій інстаграм, ти голосуєш за Ліду Лі, да? Наскільки я розумію. Да? Все, я забула. Я голосую за багатьох, так. Чесно кажеш. Хочу все. Так їх підтримати. Хай це буде інтрига. Хотів сказати, голосуйте за Санту, але ми вже проголосували минулого сезону за Санту. Тому просто дивіться інстаграм Санти, там дуже багато цікаво, я підписана, дуже все круто, красиво. І ви знаєте, що робити? Коментарі. Тому що це Санта Дімополос. Дякую. Оце Міла Єрмєєва. І це бекстейдж «Танці з зірками». Все дуже просто і класно. Прекрасно. Спасибо. Все, відпускаю Санту спати вже додому. І вона не буде знати оцих страждань тижневих, коли ти не знаєш, що тобі танцювати. Господи, прости. Я завтра піду танцювати з Дімою Дікусаром. Ну, я так вирішила. Та ні, Оля Харла не дасть. Добре, я пішла спати. А вам бажаю гарної ночі. І чекаємо наступного тижня у неділю «Танці з зірками». П'ятий ефір. Я не танцюю, але голосуйте за мене. У тебе з'явилася унікальна можливість поставити питання будь-якій зірковій парі. Усе дуже просто, лишай будь-яке питання, яке тобі заманеться, саме під цим відео і уважно дивись наступний випуск бекстейджу. Адже найкраще ми зачитаємо учасникам, а три особливі отримують подарунок від нової пошти. Нова пошта – це найзручніша доставка, адже не потрібно їхати до відділення, поштомат зовсім близько. Забирай відправлення цілодобово дорогою на роботу після побачення чи гучної вечірки. Нова пошта – зручніше для тебе. Це був четвертий випуск бекстейджу «Танців з зірками». Я, Міла Єрмєєва, щаслива бути разом з вами. Дивіться інші відео на нашому YouTube-каналі, танцюйте з серцем і не забувайте голосувати за улюблених учасників. А ми з вами дуже скоро побачимось.